Атаку організувати своєму супернику. Здорово, здорово. Зотов відіграв на приймака. Два очки хороші імені молодого українського захисника імені Зотова. До речі, лідирує у цій же таки захисній ланці від Легіону. Петерсон втрата. Ткаченко має валити згори. Іван Ткаченко. Його данк після хорошого перехоплення. Читаю черкаські мавпи цю атаку. Відривається на максимальну різницю в рахунку сьогоднішнього поєдинку. Плюс 12 для команди Максима Мікельсона. І Чернію нічого не залишається, як ти. Ну, а Ліга від приходу цього маленького лише отримала бонуси. Петерсон! Блокшот від Івана Ткаченка! Шикарнющий момент просто. Зрозуміло, що там плюс 20 сантиметрів. Коченко здорово віддає на Джейліна Ейрінтона. Шикарна передача від Олега Поразок. А у Одеси 8-8. Знову підбирання на чужому. Здавалося б, залишалося за Миколаєвим. Але Сергій Попов вийшов абсолютним переможцем в цьому епізоді. І, здавалося б, витискає максимум з момента. По-перше, спірний м'яч. Вигриз хорошого позиційного нападу я, чесно кажучи, не бачу. Хороша передача, прекрасний пас, і два американці роблять епізод. Петерсон віддав цукерку на Брісло, а два очки. У Миколаєва відзначаємо Адедерана і Петерсона, у них по 8 очок, у Петерсона ще й два підбирання та 5 передач! Бу-бу! Фантастика просто, як здійнявся в повітря Квентін Петерсон, з якою... Петерсон заточений на передачу після того, як він довгенько посидів в другому періоді на лавці запасних. Але ця передача не пройшла. Наче, до речі, залишається Біліков. Ух, яку передачу виловив зараз Зіон Рай. Так, Дмитро Скапінцев виграє це підбирання для себе команди. Щоправда, забити йому не вдається. Ніяк Петерсон зрозуміло, що там буде найшвидше. Він запускає у відрив. Трохи вище потрібно було б Зоту віддати цю передачу на приймак українському баскетболу. Хлопців 96-97 років народження. Яка передача від Ерінтона і як допрацював зараз у повітрі Біліков. Залишається проти маленького. Райт нарешті знаходить Ерінтон на цю передачу на Хаджафейзовича. Різкий пас. Вправився на лавку запасних. Хаджафейзович залишається за внутрішнім, потрібна йому підмога. Скапінцев виходить, підтримує передачу. Ерінтон! Ух! Що робить Джейлін Ерінтон? Ну, перебуваючи на канікулах, торкається кошик. Це означає, що гра продовжується. І швидка атака може бути у Миколаєва. Петерсон! І знову блокшот від Івана Ткаченка. Ух, які емоції зараз в залі. Yeah. В другій частині матчу не все виходить у черкаських мав нападів. Принаймні те, що в них виходило в першій половині гри. Райт бере на себе, Райт може здобути три очки в одній атаці. Ендван від цього. Боснійський паспорт. Але сам же Хаджафейзович вважає себе сербом. Цього разу вдається впіймати суперника черкаським мафам ось цю пастку. Пам'ятаєте, 20 секунд тому Зотову вдалося втекти. Після провальної першої половини зустрічі команда Чернія знайшла в собі сили. Біліков без пробіжки здобуває свої два очки і Черкас віддаляється на різницю. Дуже спокійний. І дуже спокійно Петерсон робить цю атаку. 97-87. На цьому будемо прощатися. Любіть баскетбол, вболівайте.